Друзі, всім привіт! Сьогодні буде піпець, яка смачнюча історія для тих людей, хто пише в коментарях, що якщо хочеш купити собі класний автомобіль, хороший автомобіль, то це треба піти в салон і купити новий автомобіль. Так от, друзі, я вас запевнюю, що це не завжди так працює. Знали, що це із дверки? Крутились і проєм фарбований. На цій машині? Да. Та ви що? Різниця по кольору навіть є. Хоча й б'ється от все прибор, але прям відрізняється. І видно сліди, як розбирали, знімали дверну карту. Машина для України, да, офіційно українська, а надписи зроблені на російській, бачиш? Машина уже была приехала, а ей все время говорили, ну, приедете через месяц или через два, она на подготовительном процессе к продаже. Друзі, буду розповідати поетапно, тому що це довга і заплутана історія. Початок історії – це те, що це автомобіль 21-го року, це Outlander, і він на момент огляду має всього 20 тисяч пробігу, тобто машина майже нова, і, до речі, вона ще на гарантії. Тому дуже доцільно було поїхати і подивитися на цей автомобіль, що воно взагалі є таке, тим паче воно ж недалеко. Тому, друзі, вантажимо обладнання в багажник і їдемо дивитися цей автомобіль. Дивіться, я от заїжджаю на парковку от зі сторони Кільцевої. Ага, все, і я тут якраз стою. Так, а де? На парковці. А, все, увидел прямо ви, да? Переді мною. Да. Окей. Здрасте. У нас там машину посмотреть попросили. То людина з іншої області, вона каже, що мені приїхати подивитись, що вам, типу, дати цей глянути. Типа, буваєш там, знаєте, різне. Так, а може розкажете, якісь є такі, ну, недоліки, може трошки брудна, якісь подряпини, щоб, знаєте, там пальцями не тер. А по пробігу в неї? Там зараз 25 21. Ще. Вона ж на гарантії, по-моєму, да? Там да. Фотка у вас була, що цей? Місяця 26-го року. Угу. Так, ось такий у нас автомобіль на огляду. Ось так він в загальному виглядає, трошки видно. Такий легенький-легенький зазор по бамперу. Якісь такі невеличкі моменти є, але зовсім не критичні. Почнемо по кузову огляд. Тут це, в принципі, по зазорам більш-менш трохи розходиться тут краю, видно. Там поменше, сюди збільшується. Фари в нас без плівки, без нічого, ганчірками. Трохи підзатерті. Так, туманка в нас кое-то. На теж кое-то. Так цікаво перевернуто вверх ногами надписи. Кое-то бампер шагрені видно фарбований. Є ось пилинка, не знаю, видно її ось вона. По капоту зараз без плівки візьмемо. 111, 116 б'ється під завод. Дверка 120, 126, 119. Тут трошки показники у нас бачимо біля 200 мікрон, 196, 175. І по кромці видно, що тут у нас підкрас. Сама стійка 125, 126. Так, плівка десь у нас 150, 160 мікрон. Показники 280 під плівкою, 290. В принципі, по показникам тут все рівно. Крило 75, теж якось тоненько, 90, 103. Крило у нас, видно, що з дверкою трохи по зазору гуляє. Скло лобове у нас з тріщиною, видно, такі цятки, і пішла сюди тріщина, її засверлили. І, в принципі, воно, як на свій пробіг, досить сильно запісочене. В зеркало також у нас плівці. Щось мені не дуже подобаються ці всі зазори. По проєму все добре. Кермо в гарному стані, педалі не затерті. Тут у нас не кручено. Як погано болти не фарбовані. Набагато менше
Замітно те, що вони крутилися. З перших хвилин огляду ми розуміємо, що цей автомобіль він вже не ідеальний, бо заявлено, що машина вона майже нова, всього 20 тисяч, і машина от просто бусинка. По факту ми вже маємо фарбований бампер, він нерівностоячий. Ми розуміємо, що фарбована передня права дверка, вона фарбована під прибор, але нафарбована. Друзі, тут важливий момент, тому що ціна автомобіля, сука, сама дорожча, що зараз є на ринку вживаних автомобілів. А це іноді так буває, але і вимоги до автомобіля повинні бути бездоганні. А тут фарбований бампер, тут фарбована дверь, до речі, посічене лобове скло. Вдумайтесь, 20 тисяч, посічене лобове скло, але до скла ми повернемось трохи пізніше. І зараз хочу заакцентувати увагу на тому, що зверніть вашу увагу на болти. Болти. Це і коли дивиться Руслан, у мене трошки дисонанс. Так от, зверніть увагу на болти передньої лівої двері, тому що далі це буде, просто запам'ятайте. Ну, салон не збережений. Та нема, тут теж проклеєно плівкою. Салон охайний, жалюзі. Все тут працює, відкривається, закривається, кришечка на місці. Кришка у нас має бути електро. Тут в цьому плані все добре. Герметик теж заводський. Зсередини вона не фарбувалась. Шторка на місці. Це ліхтарик Стенлі. Ліхтарик Стенлі. Тут нічого у нас не фарбувалось. Ось тут я бачив, є м'ятина. От видно навіть гумка. Ущільнюючи, от вона йде, тут трошки в цьому місці щілина така видна, деякими ракурсами, якось не знаю, показати, видно чи ні, але є. І от тут оцей пластик, пофарбований структурною фарбою, а в принципі видно. Оце у нас ось тут завод, таким є структура, невеликими похерцями, а тут оце зафарбовано. І на бампері так само, десь, скоріш за всього, трошки. Тиранулись 77, тут місцями 140 навіть. Це у нас тут буде локально підфарбовано. Ще видно, що взагалі вся машина ось 190 мікрон, 107. А ось в цьому місці 112, 130, 144. Такі з легкістю можна прогледіти. Тим паче, що трохи вона брудна. Прям навіть на палець чувається нерівності. Зробили все тут непогано, але якраз вже як мінімум передня дверка. Ось тут арочка, хоча й трохи. Воно видно, в принципі, різниця по кольору навіть є. 109, хоча й б'ється от все. Прибор 114, 107, але прям відрізняється. Проєм 107, о, навіть тут є. 120. Це якби забагато. Тут у нас було підфарбування. 133, 170, от 188, 240, 260, 319 навіть є. І фарбували прям плівку цю, ніхто не прибирав. От тут з плівкою 270, а тут без плівки. Робили прям люди знаючи. А ось у нас прям от перехід. Він навіть такий матовий. Так, цікаво далі по двері. Щось тут трошки перестарались. Видно, що болти фарбовані в колір автомобіля. Хоча ж вони по факту. Ось вони не в колір. Так, ну якби вже доволі неприємно, що проєм фарбований, хоч і охайно. Але все ж таки. Друзі, от то, що кажуть, приклад дуже якісного, класного ремонту. От в коментарях ще більше, ніж новий автомобіль купи, пишуть, ви засираєте всі фарбовані автомобілі. Якщо він трошки фарбований, ви його загибаєте. Ні, друзі, це не так. Ми дуже багато бачимо якісного ремонту. І дуже багато ми бачимо поганого ремонту. І ми заворачуємо лише тільки поганий ремонт. Але будь-який ремонт ми бачимо. От якби американці робили от такі ремонти, це був би просто
просто еталон, це був би шедевр того, що роблять. Але важливо дещо інше. Будь-який ремонтник залишає сліди. Якщо це професіональний маляр, у нього є свій почерк покраски, він це робить не так, як на заводі. Бо на заводі це робить машина, а це роблять руки людини. І шегрень, вона трошечки відрізняється. Якщо це арматурщик, то також так, як було зроблено на заводі, він вже не зробить. І це треба бачити. Да, інструмент може побачити. Такий високоякісний інструмент, він да, показує, що фарбоване, що не фарбоване. Типа, окей, прикол. Але, друзі, ми тут не про це. Я на початку відео казав про новий автомобіль автосалон. Тому ось зараз починається зав'язка сюжета. Так, цікаво. О, що, прибор у нас, прибор нічого не покаже. 115. 128, 111, 90. Як і весь автомобіль. Якщо просто прийти з прибором, то ніби все в заводі. Тут трошки гумки не подобається, дверка тут у нас стирчить. Ну і знову ж, різниця в кольорі, і тут ще й подряпина у нас. Ну так, дверка 90, 116. Теж по прибору. У нас повний порядок. Зараз подивимось. Так. У нас 30, 54. Зараз подивимось. Тут все нелогічно. У нас болти підкрашені. Тут дверка ця теж знімалась. І видно сліди, як розбирали, знімали дверну карту. Цікаво по проєму. 67, 90. Ну тут насправді нічого такого прям сильно кримінального не було, але враховуючи ціну автомобіля, вже так на першому етапі огляду такий автомобіль рекомендувати вже я не можу, на жаль. Ще по підкапотному цікаво подивитись. Восстановлення а? Восстановлення ні. Займаємося фрукти, овочі. У нас база на окружній Ніколаєві прилетіла. Снаряд залетел прямо под гору. Машина все равно. Те, что так осколками посекло, то ну, там поварили, заделали две штуки, а там остальные не можно. Много новых машин стояло? Ну, в общем, 8. Блин, у меня самого две машины под домом, я их, блин, стараюсь поставить подальше. Думаю, если хоть прилетит, то хоть что-то останется, а то так будут стоять все вместе. Ну, типа жены машина и моя. У нас клиенты в Ирпене. Ну, у них там магазин свой большой. Угу. Ну, у них две машины в семье и ни одна не выживет. Весь час, коли Руслан оглядав автомобіль, продавець стояв, ну, не поруч автомобіля, а трактуки в стороні. І, чесно кажучи, ми думали, що це взагалі перекуп. Бо ми розуміємо, що у автомобіля на момент огляду 4 власника, і машині всього 2 роки, тому, ну, дуже багато є підстав для того, що це перекуп. Але коли хлопчина підійшов, він розповів, чому посічено лобове скло на пробігі 20 тисяч. Друзі, все просто. Цей автомобіль, він був з-під Краматорська. Біля нього був прильот. Це поясняє, чому посічено лобове скло і чому перефарбований бампер. Але капот. Чому капот не посічений? Ну, насправді, відповідь дуже проста. Броніплівка робить чудеса. І маленькі сліди є, але вони не відобразились на самому капоті. І плівка взяла на себе дуже багато удару. Тому, коли кажуть, що пленка – це шляпа, якісна пленка – це нормально. Але давайте зараз подивимось, що під капотом. Зараз відкриваємо і дивимось, які там наслідки після цього прильоту. По підкапотному. Одразу бачимо, просто банально кліпса стоїть не на місці. По фарам. Фари не перепаковувались, але видно, що фара у нас знімалась. Від головки залишаються такі ореоли на шайбі. З цікавого, що у нас тут знайшов, зараз трошки переверну, це в нас деформація фари, край, видно, вон шматок там тріснутий, видно, що чорне, герметиком щось, краєшок запаювали, от якщо глянути на цю сторону, трошки це все незручно робити, але зараз покажу, ось воно. Ось край фари, у нього краєшок красивий, охайний. По лонжерону деформацій ніяких не видно, точка.
телевізора у нас на місці. Вон планки у нас аналогічно крутились, і щось трохи попереду приїхало, зовсім не значить. Сам двигун у нас сухий. Все добре, ззаду теж у нас все сухо. Тут у нас порядок, петля від кузову теж не віднімалась. Тут у нас точки всі на місці, трошки пилом припало. 70, 60, тут все без питань. А запустите, будь ласка. Запустився, нормально. Де там все добре. Де тут видно, що все в порядку. Так, по салону поработає тут, нічого страшного? Так, да, звісно. Таке. Кажу, дуже цікаво. Машина. Машина для України, да, офіційно українська, а надписи зроблені на російській, бачиш? Подушки безпечності пасажира. Пасажир. Отак. Зазвичай же знаєш, типа, для якої країни йде, на тому ж, типа, всі надписи. Або там, грубо кажучи, англійська якась. Прошивка вже русська. Разве не довго місце? Ну, прошивка то да, але ну це ж, типа. Це ж не прошивка. Прошивка, ти можеш вибрати англійську мову, да, міжнародну, і користуватися. А російську мову цю тут постійно будеш бачити. І ще я бачу одну тріщину, зараз я покажу. Вона така тут в непомітному місці. Але ось вона йде. Ось вона понизу. І ось вона раз засверлена. І оце вона сюди пішла. І отак. Лобове під заміну, бо дві тріщини є. Знали, що це справа дверки крутились і проєм фарбований? Де? Справа. На цій машині? Да. Та ви що? Можу вам показати навіть в порівнянні. Смотрите, болт тут не крашений. Да? Раз не крашений, два не крашений, три, чотири. Є таке? Ну, вони не крашені. Ну, крашений, да, вот он, да, да, видно. Ага. Вот он, цвет машини крашений. Угу. Тобто, ті, які к двері не крашені, вот аналогічно. Бачите, був не фарбований і на ньому фарба. Я вам скажу більше, навіть не по болтам, а просто якщо на колір подивитись. І що? Ну, прям різні. От тут металіку ці блистючки і тут. Ну. Вона видно, це така більш якась світліша, голубіший колір, а тут темніший. І оце тут крашене, і отут крашена арка. А ось тут десь навіть перехід, якщо очами так підострим. Вот это крашена? Вот это, да, да. Так що ви хочете сказати, що в автосалоні купили крышу? Я вже не знаю, в автосалоні чи де. Ну, я просто очами просто бачили порівняння, да? Ні. Там не крашене, а тут крашене. А воно ж, типу, вся машина... Щоб ми на ній не їздили, я б, може, з вами навіть і не знаю. Тому що ви в цьому спеціаліст. Хорошо, от пластик оцей крашений. От навіть пальцем проведити, як наждачка тут. А тепер отут проведіть. І якщо подивитись на пластик, він такий, як маленькими-маленькими пухирцями. Бачиш, структура в нього така. А тут це чисто краска. Ну, от воно прям як наждачка напилили. О, навіть молдінг, бачите, везде прилягає-прилягає, а ось тут ось він. Угу. І от якщо прибором, типу, глянути. Для симетрії взагалі на ту, от вони те саме місце, да, з однієї, але взагалі. От 59 мікрон, да? Ну, прибор показує 76, 57, 64. А якщо ми візьмемо, наприклад, тут 168, 217. Ну, навіть синеньким підсвічує, що каже, що фарбований екранчик. Mm-hmm. А там, де типу не фарбовано, ось воно 90. І от ця дверка теж більша? Ну, ні. А, да. Ось тут 182. От 159, 145. 160, 178, ну, 200, да? Угу. От дам вам прибор, ви на лівій стороні в жодному місці 200 не знайдете. Виходить, от раз, два, три. Ну і видно, що, наприклад, тут дверну карту розбирали. Зараз десь я вам покажу. А ось.
прям такі зазубрені. Ось тут зазубрена. Тут, бачите, це не завод, це от як отверткою хтось щось запихав, щоб її шумоізолятор з клопів зняти. А тут вона є? Звісно. Немає. Друзі, що зараз відбувається? Власник, що продає автомобіль, він впевнений на 174,5%, що автомобіль не фарбований. Ну, особисто я йому вірю. Ну, бо у нього дуже класна акторська гра. Ну, перша, напевно, більш доречна. Але у нього є знайомий, що розбирається в автомобілях, у нього навіть є толщиномір. Цей знайомий до нас підходить. І, можливо, вони подумали, що ми збиваємо ціну. Можливо, вони подумали, що ми некомпетентні. Але за нами знайомий починає перевіряти. Шпакло? Ну, ні, не шпаклівка, но крашене. Що воно крашене? Перевіряється. Я вам навіть перехід покажу, де очами його видно. Так, а про що казати, я ж кажу, подивіться на болти. Тут вони фарбовані з цієї сторони. Тут все окей. Вони фарбовані, а там вони з заводу не фарбовані. Ось це от проб'єте тут прибором, поймете, що краще. Ось це от. Отут от трошки більше, от саме в цьому місці. 110, 116, 93. Ну, примерно понимаем, 100, да? Там 90, 80, вот, ну, 87. Вот я сколько раз там пробил. И смотрите сюда. 170. 170, 146, 137, 137, 176, 124. Ну, я просто к тому, что я же говорю, вот раз, два, три, ну, это ж не то, что где-то там одно. Тут по болтам раз, по прибору два, по проему три. И фара треснутая. Вот это. Ну ладно, если заглянуть туда, вот тут угол. Я фонарик вам дам. Мало того, що вона крутилась, от прям на гайках слід такий, а як головку ставлять, видите, такий орел. Ну, от ладно, це, наприклад, це можна не зрозуміти, да? Ну, я бачу, що вона крутилась, вона знімалась. Ось воно. Прям шматок відломаний. І щось тут герметиком мазали. А якщо туди заглянути, то там все красиво і прекрасно. А ціну ви прям поставили. Добрячу. Це саме дешеве. Що за сука її продавати по-вашому? І ще таке, знаєте, спостереження. Якщо подивитись на противотуманки, вони... От зараз, чесно вам, 100% казати не буду, але, скоріше за всього, вони верх ногами перевернуті. Ну, всі літери, цифри, оце є, да? Верх ногами. Якщо ми візьмемо всі інші, ну, наприклад, ззаду катафот якийсь, ще щось, воно завжди все пишеться, ну, правильно. Ну, типу, глупо надписи верх ногами писати, щоб люди приходили, дивилися, вони верх тормашками. У нас є бус. Вот это надписи перевернуті. Наоборот. Вони зеркальні. Вони не верх тормашками. Ну, вони не верх, не перевернуті. То есть их читать вы можете либо отсюда прочитать, либо вот так открыть, прочитать правильно, да? Вот здесь тоже АГС Автомотив. Но не вверх тормашками. Угу. Подбором, да, занимается? Да. Сколько машину стоит посмотреть? У нас есть номер горячей линии, номерная рамка у меня с номером. Ага. Там 0800. Можете подзвонить, там просто залежности от того, ну, это что... Я на кого у вас много там подборщиков, да? В нас в компании, по-моему, 9. А как называется? Один авто. А. Эту машину покупали в Промоторске. Тетка. И ей еще говорили, машина уже была приехала, а ей все время говорили, ну, приедете через месяц или через два, она на подготовительном процессе к продаже. Угу. Подготовили, значит. А, да, давайте, если что, на телефоне вообще будем отталкиваться, что человек скажет, правильно? Да. Может, он скажет, оно мне не подходит, а мы сейчас и тут все, что-то да. Там стоим, гадаем, думаем. Конечно. Если что, вон, телефон есть, набрались. Хорошо. Все, удачи вам. Да, все, вам пока. Спасибо. Хорошего дня. Друзі, а зараз буде кульмінація сюжета. Отже, ми розуміємо, що цей автомобіль власниці видали через 2 місяці, як всі здогадалися, що машина вже знаходиться в Україні. Чому так? Зараз ми в цьому не будемо розбиратися, але пояснення були, типу, післяпродажна підготовка, там щось до встановлення чогось. Розумієте, автомобіль придбаний, 100% коштів залишили. Деякий час іде автомобіль пливе,
розмитнюється, доставляється, ставляться всі сроки, проходять. Люди вже розуміють, що цей автомобіль, він знаходиться зараз на території України, але ще два місяці людей там водять козу і машину не віддають. І тепер зрозуміло чому. У нас зараз є новий звіт. Ми коли почали розбиратися в цій історії, ми почали рити інформацію скрізь, тому що ми зазвичай все знаємо. Але благодаря цій ситуації ми знайшли ще одне джерело, де можна доставати інформацію. Так от, є у нас звіт зі страхової, де зазначено, що ремонт у цього автомобіля був в далекому для цього автомобіля 21-му році. Ну, начебто був і був, але... Перша реєстрація цього автомобіля була в 22-му році, в березні місяці, 25-го числа. Тобто через 3 або 4 місяці після того, як автомобіль був відремонтований. Отут, друзі, можна зробити висновок, чому цей ремонт такий якісний. Тому що, ну, ділер на ньому не жалкується. У нього є спонсор. Спонсор цього всього, що відбувається, це страхова компанія, котру доїть по повній. Страхова щедро платить і щедро роблять ремонт. І роблять ремонт на ділерах дуже часто якісний. Не завжди, але відверто дуже часто роблять якісний. Але це вже одне, це вже вже ремонт. Щодо автомобіля. Для автомобіля це не приговор, хоча цей автомобіль не радимо. Ми не радили не тому, що він ремонтований. Він ремонтований якісно, і цей автомобіль можна було б дуже легко радити. Але, друзі, зовсім не за цю ціну. Ну, просто ми розуміємо, я нагадаю ще раз, це самий найдорожчий автомобіль на момент огляду в Україні. Ну, тобто, це музейний експонат, це повинен бути еталон, це повинна бути машина, на котрій мухи не сиділи. Тобто, це вартість нового автомобіля, я зазначу. Але він же настільки ремонтований. Тому ми цей автомобіль не радимо. Якщо забігти наперед і що стосовно замовника, ми знайшли йому іншу автомобілю. І ця автомобіля, вона була набагато краща, ніж те, що ми зараз тут бачили. І треба зазначити, що він був на декілька тисяч дешевше. Тобто замовник у нас без уваги не залишився. Так от, друзі, мораль цього відео така. Звертаю знову до тих людей, що пишуть, хочеш купити собі якісний, класний, хороший автомобіль, купи собі новий автомобіль. Так от, це, ще раз кажу, не завжди так, тому що ви можете в автосалоні купити автомобіль притертий, можете купити автомобіль пофарбований, можете купити автомобіль з заміненим склом, як у мене було, коли я займався ще встановленням автоскла. Ми дуже часто їздили на Тойоту і міняли лобове скло абсолютно на новому автомобілі, тому що коли машина їде, її зверху причавили, кришку хлопнули, це все пофарбували. Я це вже розповідав багато разів в старих відео, в нових відео, але факт залишається фактом. В нові автомобілі це не завжди запорука дуже класного, дуже якісного, оцього з конвеєра знятого, пахнущого автомобіля новим автомобілем. Тому, на жаль, друзі, навіть нові автомобілі в автосалоні зараз, на жаль, ще раз кажу, треба перевіряти. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.